обрали заступника голови Луцької районної ради. Правою рукою очільника району Олександра Омельчука став представник «Свободи» Сергій Сівак. За його кандидатуру проголосував 41 депутат ради. Одне з основних питань, яке винесли на порядок денний засідання Луцької районної ради – це обрання заступника голови Луцької райради. Одним з претендентів став представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Сівак. Інших кандидатів на цю посаду заступника не пропонували. Перед голосуванням представники громадянського руху «Свідомі» запропонували відкласти питання обрання заступника голови, допоки не сформується бюджет району. Однак таку пропозицію депутати інших фракцій не підтримали. Голова аграрної партії Ігор Члек заявив, що його команда не обиратиме заступника, бо з ними претендентів на цю посаду ніхто не обговорював. Щоправда, більшість депутатського корпусу підтримала Сергія Сівака. 41 депутат проголосував за його кандидатуру. За результатами підрахунку голосів встановлено за кандидатуру Сівака Сергія Віталійовича за 41, не підтримала кандидатури 3, 10 бюлетнів, які залишилися, ми погасили шляхом відрізання куточка. Комісія вирішила, відповідно до статей 43 та 56 Закону України про місцеве самоврядування України та статті 48 Регламенту районної ради 7-го скликання заступником голови районної ради вважати обраним Сівака Сергія Віталійовича, за якого проголосувало 41 депутат. Новообраний заступник зазначає, що лише у злагодженій співпраці з депутатами зможуть досягти усіх поставлених цілей. Роботи не почати край, якщо братися, треба просто засукати рукава і працювати. Початкова сесія показала, що ми працюємо злагоджено, значить, певні політичні домовленості, які у нас були, вони виконуються, вони справджуються ті сподівання, на які ми йшли, значить, обираючи власне напрямок руху. І я думаю, що робота буде робитися, якщо підтримка в залі буде, а вона є, тобто ми на неї дуже сподіваємося, на цю підтримку. Будемо думати, що у нас робота буде результативною і плідною. До слова, на минулому засіданні депутати обирали голову районної ради. Ним став представник від партії «За майбутнє» Олександр Омельчук. Очільник новоствореної ради переконує, що основним завданням, що стоїть перед командою депутатів, це передача закладів та підприємств на баланс об'єднаних територіальних громад. У такий спосіб і буде наповнюватись бюджет райради. Передача шкіл, передача ФАПів, передача по громадах, плюс потрібно подивитися, де в нас є комунальне майно. Це майно комунальне має запрацювати для поповнення бюджетних коштів. Сьогодні десь біля 400 тисяч мешканців – це Луцька районна рада. І тому у нас немає часу зволікати, потрібно працювати і показувати результати. Олена Опейда, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.